Завели у гараж та почали жорстоко бити його, аж доки не втратив свідомість. Так Олександр Шабан описує інцидент, що стався у селі Пустомити в реабілітаційному центрі від Християнського благодійного фонду увечері 26 квітня. Зі слів чоловіка, за прямою вказівкою директора закладу його жорстоко побили четверо невідомих чоловіків. Цей акт насильства назвали профілактичним заходом, спрямованим на те, аби всі, хто перебуває у центрі, підкорялися правилам, встановлених директором. Йому сказали, що ми п'ємо. І говорить, іди, зайди в гараж. Я зайшов в цей гараж, там стояли неізвісні з бітами. І бітами просто почали. Він говорить, то так, хто не буде мене слухати, смотрите. І мене почали. Я, ну, збили, ну, я не пам'ятаю, як я відключився. І все. Наступного дня чоловік не зміг підвестись із ліжка, однак, побоюючись, що усе це може повторитись, вирішив тікати. Тож випив знеболювальне та, докладаючи чималих зусиль через болі у всьому тілі, попрямував до медзакладу по кваліфіковану допомогу. Лікарі діагностували у нього численні переломи та забої. А надавши пацієнту допомогу, медики повідомили про цей інцидент до поліції. Тож правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом умисного нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. До лікарні прибула слідча оперативна група, яка встановила, що 52-річний чоловік є уродженцем Донеччини, а наразі проживає у пансіонаті в Рівненському районі. Так, 26 квітня, близько 19 години, перебуваючи на території закладу, у нього виник конфлікт із невідомими чоловіками, які нанесли йому тілесні ушкодження руками і ногами по всьому тілу. У потерпілого медики діагностували перелом плечової та ліктьової кістки, переломи ребер, закриту черепно-мозкову травму та множинні забої. Слідчі відділення поліції номер 5 селища Гоща проводять досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини 2 статті 122 Кримінального кодексу України. Разом із тим, зі слів потерпілого, його побуттю передували й інші неприємності. У цьому закладі він прожив 8 місяців, а останнім часом ще й почав у ньому працювати, допомагаючи іншим реабілітантам. Каже, спочатку все було нормально, однак згодом керівник цього дому милосердя почав періодично піддавати його психологічному насиллю. Я думав, що це все з Богом, що це все по-настоящему. Но потім я почав замечати, що це просто прикриття. Не было ехать никому, никуда. Он это понимал. Он говорит, мол, служи и меня слушай. Если не будешь слушать, я тебя в ТЦК отдам, короче, пусть это... Тебя, щоб засунули так, щоб ти живий не залишився. Як з'ясувалося, випадок, що стався із Олександром, далеко не перший. І з нами зв'язалася людина, яка певний час теж мала причетність до цього центру та бачила, як у ньому ставляться до людей, а зокрема осіб із залежностями, які ще не до кінця змогли їх побороти. Чоловік побоюється за власну безпеку, тож приховує своє обличчя. Разом із тим вирішив все ж поділитися тим, що встиг побачити у цьому прихистку, і те, що, за його словами, так старанно приховують. Можна сказати, виражається в його характері, його вибуховому характері, тому що так вести себе з реабілітантами не можна. Вони починають, звичайно, шукати якісь шляхи знайти собі чи випивку, чи сигарети. І за це дуже сильно караються. І дуже часто це і директор вбив реабілітантів. Дівчат не дуже. Дівчат ні. На дівчат просто кричить це село Тучин. А хлопців лупашить дуже серйозно. Зі свого боку, директор реабілітаційного центру, якого звинувачують у жорстокій поведінці, стверджує, що у момент побиття його взагалі не було на місці. Про інцидент він дізнався від сусідів. Потерпілого не бачив, а у самій ситуації до кінця не розібрався. Тож не готовий говорити про якісь деталі. Почнемо з того, що мене не було на місці. Я не знаю, що сталося. Я ж то з ними там говорив деякі речі, то ну кажуть, що хтось невідомий, когось побили. Але мені перед тим дзвонила сусідка, чи на другий день, точніше, сусідка дзвонила, каже, що там у тебе якийсь був безпорядок. І тоді я вже перезвонив на центр, і там кажуть, що хтось приїхав, хтось їх там бив, ну щось таке. І я кажу, що я приїду, будемо розбиратися. Я приїхав, ну що вже, як вже все.
А окрім того, стверджує, що раніше таких випадків у їхньому закладі не було. З його слів, конфлікти могли виникати лише між мешканцями центру. Такий перший випадок. Для мене це навіть дивно таке. Ну ні, і знаєте, між собою буває. Вони десь там спорять. Тим більше, колись у нас були центр реабілітації алко-наркозалежних, потім ми почали б займатися інвалідами. Але коли почалась повномасштабна, почали приймати переселенців. І переселенці вони можуть підпорядковуватися нашим правилам. Вже ми не бачите, і курять. Виходять і все, навіть люди жалуються, от вони ходять, курять. Кажу, я не можу їм заборонити, тому що це, ну, вони просто поселились у нас на деякий період, поки не йдуть житло. Що ж насправді весь цей час відбувалося за стінами реабілітаційного центру, а зокрема, як саме розгорталися події 26 квітня, з'ясовувати правоохоронцям. Як, власне, і те, ким були четверо невідомих чоловіків та з чиєї ініціативи вони вирішили побити Олександра. Ми ж зі свого боку продовжимо слідкувати за розвитком цих подій. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.